Юрій Андрухович мав вже тексти, пов'язані з Котляревським. Виникла така ідея колажного поєднання його текстів, його віршів з елементами лекції і з епізодами безпосередньо з Енеїди. Подія, яка відбудеться в Хмельницькому на День Незалежності, вона буде цікава не тільки тим, хто захоплюється літературою, як українською класикою, так і сучасною українською літературою, а й взагалі людям, які цікавляться мистецькими проектами, цікавляться і музикою, і візуальним мистецтвом, і поєднанням, тому що, власне, безкінечна подорож або Енеїда – це поєднання ось цих складових.